весело вранці виявляється. Ми приїхали вас підтримувати, там ще автобус їде, атошники їде, Свобода, правий сектор. Всі їдемо вас підтримувати з Конотопа. Так хай гроші везуть. Ну хіба що лопату для грошей. Уже в нас хтось приїхав. Чому ми мішки не взяли? Що вчора мені вдалося зробити? Значить, оцих ось дрібних, оцих, що вивозять у вас молоко, вони поховалися, як знаєте, як ті щурі. Але вдалося зустрітися з директором нашого Конотопського молзаводу. Вона каже, що нічого не знає, що це вони там роблять, ці перекупщики. Каже, у нас 5 гривень, як було, ми готові брати по 5 гривень. А я кажу, що 5 гривень вже мало. Вже мало 5 гривень. Квитанцію вона бачила, скільки на квитанції написано. Вон в Равнах уже по 6 гривень готові брати. Так що стоїмо менше 6 гривень, а то і більше тебе просити, я думаю. Більше. Тому що скільки можна це над людьми знущатися. Це одне. Друге. Вчора перелякався район. Ввечері вже дзвонили, обдзвонювали, вранці мають бути. Вон, здається, вже приїхали. Вчора боялися їхати до людей, сьогодні вже не бояться, вранці приїхали. Добрий день. Як то так продалися на дрова, гроші в кишеню. Да. Ви все сказали? Ще не все, і вас вітаю, хлопці. Чого хлопці вчора не приїхали до людей, скажіть? Чому не приїхали? Чого не приїхали? Вчора був день виводу військ з Афганістану. І ми вшановували учасників бойових. Вшановували? Це п'янствували чи що? Артем Юрійович. Не Артем Юрійович. Чому приїхали? Дивіться. Дивіться. Не міряйте по собі. Шановна громада, оце вам явний приклад бездіяльності і пов'язаності в хабарях керівництва району. Тому що вони всі помазані. Вони всі помазані оцим всім молоком, м'ясом, полями, землею. Вони зажралися там, у ці жердяї, розумієте? І тільки після того, як ми вчора вийшли на телебачення ввечері, от вони почали обдзвонювати всіх і казати, це ж ми приїдемо. А де ви були вчора? Люди мерзли, а ви там сиділи, вшановували. Так, да, треба вшановувати афганців, питань немає. Але чого люди вчора стояли з 5-ї ранку тут, а вас не було? Бариші ділили там, да? Не знали, як себе поводити. Так і було. Тому зараз вже кажуть 5 гривень. 5 гривень мало, люди, не погоджуйтеся. Не погоджуйтеся, 5 гривень. Хай оці жердяї, які поприїжджали зараз на Волгі, хай зараз йдуть і вирішують питання за вас. Тому що он в Равнах вже 6 гривень готові давати. А тут, вибачте мене, 3,50 і заднім числом. Тому давайте так. От хай зараз відповідають. А Конотоп вас підтримує. Автобус зараз вас під'їжджає. Артем Юрійович, тепер можна, скажу я, шановний. Якщо потрібно буде автобуси сьогодні, ми вам організуємо достатню кількість і разом з вами підемо під районну адміністрацію, витягати їх звідти, хай працюють. Якщо треба, підемо на молзавод. Але правду треба захищати і відстоювати. Якщо ви міський голова, остання зустріч у Привокзальному, пам'ятаєте? Остання це для вас, для нас це крайня. Ні. Я маю на увазі разом з вами. Я вас розумію. Ми нищі без роботи, без нічого. Я розумію. Так якщо ви розумієте, де ви були вчора? Ні, не вчора. А тепер відповідайте перед людьми, люди вас слухають. Ви міський голова. Ви не до мене говоріть, ви до людей говоріть. До людей, я людям розкажу. Люди, до мене мають говорити чи до вас? До людей, як говорять. До людей говоріть. Хорошо. Ви бачили, хто ви такі, ми вас знати не знаємо. Я перший заступник голови Конотопської районної державної адміністрації, Сахно Андрій Іванович. От в останній зустрічі. На будьонне його і корову йому дати. Правильно, правильно. І дров не дати, що ви дров не дати. Хай побачить, як жити тому на тій корові. Я знаю, що життя. Моя бабуся була ланковою в колгоспі у селі Гути. Так от, я вам на сьогодні скажу. Є проблеми з Конотопським молзаводом, який на сьогодні не працює. І, можливо, нам, Артем Юрійович, спільно з вами треба вживати заходів, щоб цей завод працював. Це важливо. Ви зараз не викручуйтеся, як той муж на пательні. А кажіть, чому ви вчора до людей не приїхали? І що ви зробили для того, щоб працювали люди? Тому що ми вшанували вас. Головне було не довести до того, щоб він не працював. Так ми його доводили. А хто? Ми його довели до того? Чи хто його довели? Він міський, він не районний молзавод. Один рік міський голова.
Давайте, чому тут зібралися? Ми зібрались підняти ціни на молоко. Так чи ні? От давайте і добиватися цього. Ми це люди, а не ви. Люди, а хто? Секунду, це ви люди, а не вони зібрались підняти ціни. Люди. А чого чепешників сюди не поприглашали? Чого чепешників сюди не поприглашали? Приглашали їх усіх. Зараз побачимо, як вони. Зараз побачимо, як вони сюди приїдуть. Вчора голова адміністрації спілкувався з головою обласної державної адміністрації, заступником. Вроді би сказали, сьогодні должна бути ціна. Вроді би, тому що я ще поки не знаю, не можу гарантувати. Зараз побачимо, так буде чи ні. Сказали, що сьогоднішнього дня буде 5 гривень ціна. А чого сьогодні? В селах не падала ціна. Я повністю з вами згоден, шановні люди. Не треба, вам, нам давати цю подачку. Де, що подешевшало? Молоко в магазині подешевшало чи ні? У три рази подешевшало. Правильно, ви стаєте те, яку процентну жирність, а вони яку продають за такі сумасшедші гроші. А яку жирність ставляють? Потрібно, щоб звернули на село увагу. А на що доводить було до цього, щоб людей піднімати на отакого ура? У кожного треба сім'ї, у кожного дітей треба випроважати, а ми з 4 часов стоїмо і б'ємо тут. Ну на що було таке? Скажіть, чого не можна було? Ви що, не знаєте, які ціни? Чи ви не бачите, як що робиться в країні? Чого ви доводите до того людей? Піднімаєте оце отакого, що ви йшли, ну можна сказати, з вилками на вас. Ну чого ви так робите? Ну по-перше... Ви ж власть, ви ж виходите, вас вибирають, люди на вас надіються, а от вас... Пользи немає ніякої пользи. На кого надіятися можна? На кого можна надіятися? На кого? Шановні, я вам ще два слова скажу з вашого дозволу. Дивіться, зустрічали. Згодні. Нам от того не полегшає, і хліби не за газ ми ще не платимо. Піднімаєте це питання. Так скільки ж можна? Давайте разом із міською владою, Так міська влада ж і прийшла перша, розумієте? Вас чогось не було. Це робочі місця в місті Конотопи, це робочі місця в районі. Як буде він працювати, ніхто із монополістів не буде встановлювати ціну. А тепер послухайте, в нас забирають не на молокозавод, а на якийсь другий. Я знаю, що не забирають. Так а ви що, з ними не зв'язуєтесь, ви не знаєте, не перезванюєтесь, не спілкуєтесь, не знаєте, які ціни. По чому вони платять? Чи це не ваша компетенція? І чого один наша це компетенція. Ну так, а чого ви сидите? Що ви сидите? Що ви сидите? Скажіть, пожалуйста. Ніхто не сидить. Голінкон приймають там по 6, а в нас по 4. Шановні люди, зараз... Що ми шановні? Ви не шановні. Ви з нас уже зробили хто зна що. А не ми шановні. Це ви шановні, а ми ні. І ми так само. Бо нас ніхто за шановних не вважає. Ганьба вам з таким правлінням, що ви сидите. Надо що ж робити? Ви сидіть по теплі. Ви сидите по теплі. Ганьба усім нам, ганьба. Давайте так, у мене є пропозиція до вас, люди добрі. Давайте конкретно ставимо їм завдання, що вони мають зробити. Ви поставте собі завдання. Що вони мають зробити по району, як вони мають зібрати людей, як мають відстояти вони ціну на молоко. Да. Почуємо, що вони скажуть, і тоді будете приймати рішення, що робити далі, як діяти далі. Ви згодні зі мною? Згодні. Сказати можна одне, а треба зробити. Ну, не працювати над тим, щоб хватити цієї молочної мафії, вірно сказав Артем Юрійович. Давайте боротися з нею. Щоб працював наш молокозавод, який не сьогодні-завтра об'являть банкротом, який має сумасшедші борги. Щоб були ціни достойні на молоко людям. От давайте це відстоювати. Роботу у нас закупляє, я ж вам кажу, не один Конотопський завод. Федосій, давай Конотопський молокозавод закупляє 3 тонни в сутки. Давайте організовувати молочний кооператив у вас у Самборі. У вас був колись серцех, якого на сьогодні немає. Ми хочемо прив'язати стоїмость літри молока до стоїмості буханки хліба. Хай там буде неповна стоїмость буханки хліба. Хай буде відсоткова якась, там 60-70%. Просто про це домовиться, щоб ціна була фіксована. Ми коли збираємо урожай, так ціна на хліб не падає, а чомусь на весну ціна на молоко падає, що корова перестала їсти. Ні, корова не перестала. Так а чого ціна падає? Чого падає? Тому так і саме обідно, що в магазинах не падала. Аби в магазині падала, так далі. А в магазинах віднімають ціну. Сказала Лінія Аміновна, хто на пашу прийшов, тепер ваше молочко дармове. Хай приїде побачить, подоїть корову, попасе її день, а тоді розкаже. Тому давайте так, зараз визначимося, хто буде ініціативною групою, щоб всі не мерзли. І
їдем по селам, і всі села Конотопського району мають дати оцінку цій владі і дати оцінку оцій молочній мафії, поставити чітку ціну, сформулювати її, як яку мають платити оці мафіози молочні. Ви зі мною згодні, чи може щось не так я сказав? Ви абсолютно праві. Ви згодні зі мною, товариство, чи ні? Абсолютно праві. Згодні. Все одно всі зараз стоять тут не можуть довго на морозі, і справа, і так далі. Є пропозиція, це від мене особисто, там як ви вирішите. Зараз передати на сьогодні і на завтра, на два дні, ваше повноваження ініціативній групі, з нас транспорт, і проїхатися по селам. Спочатку оголошення розмістити, а потім на суботу-неділю зробити збори по селам. З пропозицією до людей підтримати страйк всіх селян під стінами райдержадміністрації, щоб підняти ціни на молоко. Не можна зараз, не гасіть ініціативу людей. Не гасіть, не гасіть. Я вас дуже прошу, почекайте. Якщо б ви хотіли пожаліть, ви вчора були. Артем Юрій, товариство, я вас дуже прошу, ініціативна група, не здавайтеся зараз, не піддавайтеся на ці мовляння. Скажіть, на котру годину, щоб приїхала за вами машина, щоб ви поїхали особисто і прокуратуру передали ці заяви про злочин. Давайте до понеділка підождемо. Чого? До понеділка? Так, так як рішили. Так а що ж тоді буде? Голови Степашки Олегович, дивіться, зараз не треба стояти ні біля якої районної ради. Зараз написати тільки заяву. Розумієте, ми зараз збираємося в такому громадському форматі, але потрібно це все переводити в юридичний формат. Нас ніхто не відміняв ще цю юриспруденцію, цю бюрократичну тяганину. І відповідно на цей момент також потрібно будете узгодити. Зараз, в принципі, ви можете розійтись там і все, ну, там подають корову і так і тому подібне. Якщо чекати до понеділка, ну, але до понеділка цього вже не буде. Люди вимагають, щоб перевірили ті, хто приймав молоко у нас у Дептовці великому самері, щоб прокуратура перевірила за їхні відомості, хто хоч записався, розписався. Ви ж розумієте, воно не має ніякої юридичної сили. І ми це потрібно далі. Прокуратура не може цим займатися по закону. Так давайте тоді двома шляхами рухатись, вашим шляхом, а також шляхом громади. Ну якби можна було цим шляхом... Ми ж це й пропонуємо, пане Ігоре, ми це й пропонуємо. Якби можна рухатись було цим шляхом, то громада б зараз не збиралася. Вже дійшло до того, що люди зібрали, це розумієте. Давайте це вже прокуратуру, давайте зараз і піддатися на ці мовляння, що давайте до понеділка почекаємо, а давайте до вівторка. Прийдуть по хатах, не перекрикуйте мене. Чекати не буде. Ви бачите, правду говорю, перекрикувати почав. Прийдуть по хатах і почнуть окремі розмови з кожним. Кого залякувати, кого перелякувати, кого ще щось зробити. Розумієте, не можна роз'єднуватися. Не можна роз'єднуватися. Боятися не можна. І зараз піддаватися на мовляння влади не можна. Треба зараз звернення прокуратуру від людей, бо з владою завжди домовляться, підписочку дадуть, а людям треба буде відповідати. Розумієте? Уже перекрита Успенка, Бринське маслозавод, вернули молоковоз із Успенки. Бачите, треба працювати, треба діяти, люди почули, а ви перші були, розумієте? Ви перші. Правильно, люди добрі. Заява в прокуратуру і зустріч з кожним селом. Тільки так можна зараз змусити їх платити ті гроші, які вони кладуть собі на лексуси.